Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Російське суспільство проковтнуло мобілізацію і знову занурилося у звичний для себе одобрямс. Все це до болю нагадує казку, коли дракон вимагає в містян 10 дівчат. Містяни цих дівчат дають і далі кажуть: «Фух, можна спокійно жити рік до наступного приходу дракона». Думку про те, що дракон може прийти позапланово, росіяни відкидають. Прийде, будемо думати, що робити. Пересічний росіянин боїться мітингів, влади і втрати величі. Але найбільше він боїться рефлексії в тому значенні, яке цьому слову надають психоаналітики. Вибираючи між смертю і рефлексією, він вибере смерть. Перший і дуже негативний підсумок мобілізації. Росіяни готові проковтнути і другу, і третю хвилі. Агресивна меншість 10-13% перемогла аморфну більшість. Паралельно з цим населення дуже хоче, щоб сталося чудо і все чарівним чином повернулося в нормальність до 24 лютого. Їхня віра зараз не в себе, а в чудо, яке зробить хтось. Другий висновок, про який я вже писав: Путін перетворюється і далі все більше перетворюватиметься із альфа-самця на колективного Путіна. Тільки якщо місяць тому цей колективний Путін опирався на дві милиці – Ковальчука разом з Кирієнком та Патрушева, то тепер стараннями, страхами самого Путіна цей колективний Путін розширився Собяніним, Кадировим, Пригожиним і навіть частково Мішустіним. Форма правління цього колективного Путіна сьогодні – це не політбюро, як комусь здається, а семибоярщина. Башти Кремля – це корпорації, які воюють одна з одною. Тільки раніше вони мали беззаперечного арбітра, а тепер цей арбітр стомився бігати по полю, і гравці дозволяють собі фолити там, де їм захочеться. Кращий тому приклад Пригожин, який подає в суд на петербурзького губернатора Беглова, стає смотрящим за регіоном і паралельно будує нову партійну структуру, судячи з усього в обхід Кирієнка, який мав би це контролювати. Все це не робить поки слабшою державу, це робить слабшим Путіна як арбітра. Він потрібен їм всім як символ, але роль Путіна, судячи з усього, буде все більше зменшуватися з часом. Отже, ми маємо два паралельних треки. Населення повернулося до звичного стану і хоче, щоб за нього все вирішувало, а еліти взяли в облогу Путіна і починають воювати між собою. Поки складно сказати, до чого призведе ця війна. Всі ще бояться усвідомити, що Путін вже не той. Поки головним страхом залишається ФСБ. Але якщо тенденції будуть продовжуватися, то рано чи пізно ФСБ має зіткнутися з новими армійськими – Суровікіним, Пригожиним, Кадировим. Власне, від цього зіткнення і буде залежати майбутнє російських еліт. Чим швидше почнеться ця війна, тим краще для нас. Якщо цієї війни не настане, Росія буде зміцнюватися в своєму тоталітаризмі, а відтак матиме ресурс для подальшої війни з Україною. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.